Файний ранок продовжується. У студії працює Мирослава Муквич. Діти мають дуже великий ресурс енергії і іноді навіть не знають, куди її подіти. Для батьків є купа варіантів. Сьогодні пропонуємо вам один із них, адже у Тернополі триває набір в безкоштовну секцію сноубордингу. І у нас у гостях тренерка зі сноубордингу Ірина Кекот разом зі своєю вихованкою Вікторією Людковською. Доброго ранку, раді бачити вас у нашій студії. Доброго ранку, навзаєм. Розкажіть більше про вашу спортивну школу «Екстрім». От зараз немає таких умов, коли варто кататися на сноуборді або лижах. Чим тепер займаються ваші вихованці? Спортивна школа «Екстрім» – це справа всього мого життя. Дуже люблю свою роботу. І зараз дітки в такий час займаються на скейтах, ось, пеннібордах. Також ми стрибаємо на батуті, в нас силова підготовка, дітки влітку їздять в табори. Ну і під час тренувань також рухливі ігри – це невід'ємна частина наших занять. Віко, розкажи, як давно ти займаєшся у спортивній школі? Сама захотіла, чи, можливо, батьки сказали, йди кудись, чим займись, дитино? Ой, займаюся в цій спортивній школі 10-й рік, якщо я не помиляюся. А тобі скільки зараз? 17. Пішла я на цей спорт з моєю подружкою, бо вона завжди ходила до тренування, там рідко гуляла, я завжди думала, де вона там пропадала, а піду одразу знаю. І так от і затрималася. А в які саме види спорту або які саме секції тобі найцікавіші, де ти займаєшся? Ну, я займаюся суто сноубордингом, мені це дуже подобається, бо це просто спорт для мене, бо від цього заняття я отримую максимальне задоволення. А як довго ти вчилася, принаймні, якимось таким основним поняттям сноубордингу? Ну, навчалася трошки довго, щоб все освоїти правильно, всю техніку. Досі вчуся, бо це дуже важка і кропітлива робота, і треба прикладати максимум зусиль для цього. Ірино, я хотіла з'ясувати, ось ви кажете, що часто їздите на змагання різного роду. Розкажіть більше про це, куди, в які міста їздите, можливо, за кордон були, які успіхи маєте. Можете хизуватися, це телебачення, тут це можна. Дякую. У нас тренування і змагання починаються з Тернополя. У нас є штучний сніг, всі умови для цього. Також дітки, от, наприклад, цього року перший набір йде, 6 років, і цього року двічі вони поїдуть в Карпати. І у Києві у нас також є тренування і змагання. Також дітки чуть-чуть підростають і починають їздити в Європу. Ось, наприклад, Віка може сказати, де вона цього року була за кордоном. Ой, цього року ми в листопаді виїхали на навчально-тренувальний збір в Австрію. Ми були там 10 днів на тренуванні, а потім також я була у Словенії на міжнародних стартах чемпіонаті Болгарії, то зайняла там 2 призових місця. Класно, класно. Як батьки ставляться до твоїх успіхів, напевно, пишаються тобою. Чи дозволяють, ну, чи постійно, чи мають час з тобою спілкуватися, чи ти постійно зайнята спортом? Ну, вони, звичайно, їм це дуже подобається, що я займаюся спортом, і вони цим пишаються. І вони завжди мене підтримують в цьому всьому, в кожному в моєму виборі на рахунок цього спорту. І от ніколи не було так, якби такого, що вони там сказали, там, а може ти вже хватить з тебе. От, бо і так, як і мені це подобається, так і їм це подобається. А яким чином ти хочеш себе реалізувати? В майбутньому ким хочеш стати? Щось пов'язано з цією діяльністю? Чи все-таки це просто як таке хобі собі, заняття для душі? Ну, коли я була трошки молодшою, то думала, що буду тренером. Дуже хотіла бути тренером. Але от на даний момент я би хотіла до останнього залишитися в якості спортсменка, і тренуватися, виступати на змаганнях і показувати себе як найкраще. Пані Ірино, ось у нас в гостях зараз Вікторія. Розкажіть, наскільки там багато дівчат у вашій спортивній школі і наскільки багато хлопців, яка концентрація їхня? Дуже гарне запитання. Співвідношення. У нас у школі якось так повелося, що дівчат трішки більше, ніж хлопців.
Але, наприклад, цього року більше хлопчиків. Якось так, ну, просто співпадіння повелося, що більше хлопчиків приходить. І я хочу зробити слушне зауваження, що в нас в школі якось так діток набрали, дівчат, що в нас настільки красиві дівчата, ну просто як медалі, хоч їх на конкурс краси на подіум, віддавати. Так. Так. Ось, наприклад, на сноуборд, Віка, так, знаєте? Так, так. Прикольно би був такий фешн-показ. Так, так. Віка в спорті 7 років. А я в спорті 19 років, і справді є з чим порівняти і є по чому судити. Тому, ну, з впевненістю можу сказати, що в нас в школі дуже-дуже красиві дівчата. Це така собі мотиваційна агітація для хлопців, так, так, які ви хотіли також зайнятися спортом. Так. Тепер детальніше про секцію сноубордингу. З якого віку? Ви вже згадали, з 6 років, так якщо не помиляюся. Можна ставати на лижі спокійно, чи бо я бачила, що навіть у вас в коментарях до цього допису про набір на сноубординг були пропозиції, були прохання від мам, батьків, дітей там з молодшого віку, так, там з 3-4 років. Чи, так. Чи можуть такі маленькі діти ставати на лижі і сноуборд, чи все-таки 6 років це така собі межа, коли варто починати, так, точка відліку? За запитання. Насправді найкраще починати тренуватися з 6 років. Якщо батьки бажають швидше це зробити, то вони можуть з інструктором у Savage Park. Дуже гарні інструктори, чудовий напрямок, так. А якщо стосовно вашого питання соцмереж, то детальніше про набір можна прочитати в мене на сторінці Іра Кекот. І в нас дітки займаються скейти, говорили також. Батути, рухливі ігри, їздимо на змагання, заняття безкоштовні. Ну, чудовий варіант. Чудова можливість, так, дозвілля організувати, так, для своєї дитини. Окей, чи дитина повинна мати якусь фізичну підготовку, аби спробувати стати на лижі, або скейт, або сноуборд? 6 років – це дитинка, яка пішла в перший клас. Переважно дітки ще нічим не займаються до нашої секції, тому ми все навчимо з нуля. Угу. Буває таке, що дітки не стояли навіть на скейті, а буває, що дітки навіть не вміють правильно присідати. Тому ми тренування починаємо з того, що вчимо правильно все робити. Угу. І я не тільки тренер, я також і педагог, яка має знайти підхід до кожної дитини, щоб дитині було комфортно, щоб вона добре адаптувалася, тому батьки можуть сміливо приходити до нас і пробувати. В нас є таке, як пробне заняття, дитинка може пострибати на батуті, пограти ігри, покататися і тоді вирішити, хоче вона займатися в нас чи не хоче. Яке спорядження повинно бути в сноубордингу? І які, можливо, правила варто пам'ятати? Так. Правила безпеки? Спорядження починається з літнього. Тобто це є скейт, обов'язково шолом і захисний комплект – ручки, лікті, колінка. Для зими потрібен сноуборд, ботинки і кріплення, яке їх разом скріплює, так? З'єднує. Також шолом, тому що ми безпеці дуже велику увагу приділяємо. І, звичайно, що костюм, в якому буде тренуватися дитина. А з чого легше розпочинати? З лиж чи з сноуборд? Кожен батько вибирає те і дитинка, що йому ближче до душі. Наприклад, в нашій школі є два напрямки. Фрістайл, лижний фрістайл і сноуборд. Батьки звертаються і ми говоримо, є таке, розповідаємо про два види і батьки вже вибирають. Наприклад, ми з Вікою вибрали сноуборд, і в того є переваги, тому якось так. І все. За який час можна навчити дитину, ну, принаймні, основам їзди на сноуборді? Якщо вважати, що основа – це з'їхати без допомоги тренера, без підтримки за руки, дитини самостійно, тобто від верху гори хоча б до половини, то можна за перший тиждень, тобто за 4 заняття, це зробити. Але це ще залежить від дитини. І, наприклад, одні дітки швидше, другі – помаліше, і чим молодша дитинка, тим процес трішки довший.
Ще важливо дізнатися, що ви вже побіжно згадали про техніку безпеки. Так, давайте детальніше, окрім того, що повинно бути захисний шолом, так, що ще повинна пам'ятати дитина під час їзди на сноуборді? Це питання дуже актуальне не тільки для тих, хто буде займатися в нашій секції, а також тих, хто поїде взимку тренуватися і відпочивати на Буковелі. Взагалі кожне заняття починається з інструктажу з техніки безпеки, як в спортивній школі, так і якщо ви наймаєте інструктора. Це займає деякий період часу, і тоді вже можна приступати до самих занять. Шолом обов'язково. І таке перше і головне правило, якщо є гора ось такої ширини, то ні в якому разі не можна їхати від краю до краю. Тому що хтось може їхати на великій швидкості і просто вас сильно збити. Тому якщо гора такої ширини, ви наполовину гори їдете поворотами. І обов'язково, якщо у вас є якась траєкторія поворотів, наприклад, ось така, то різко не з'їжджати в бік, тому що ззаді шофер в лапках може не розрахувати ваші дії і, не дай Боже, вас зачепити. Також в нашій секції ми практикуємо використовувати захист для спини, він називається панцир. Також старші спортсмени використовують захист для колін. І 3 роки тому я закупила на команду такі спеціальні шорти, які на копчику, на бедрах мають потовщення такі. І, наприклад, якщо дитинка впала і не боляче, це травмобезпечно, тобто захищає. І також, наприклад, якщо дитина хоче чуть-чуть посидіти на снігу, декілька хвилин вона може це зробити, вона не змерзне, не простудиться. Тобто в нас все настільки до дрібниць продумано, що вид спорту стає максимально безпечний для діток, особливо молодшого віку. А все-таки травми, вони є велика ймовірність їх, чи все-таки саме завдяки оцим моментам ви мінімалізували це питання? Якщо дитинка чи доросла людина стає на сноуборд без належної підготовки фізичної, якщо вона не пройшла інструктаж техніки безпеки і без нагляду тренера, то ризик травмуватися набагато більший. В нашій школі працюють висококваліфіковані спеціалісти, які щороку навчаються, розвиваються. І дітки в нас вчаться під наглядом тренера. Спочатку ми вводимо їх за ручки, кожну дитинку за ручки, потім з часом вони починають самі їздити. Тому ми максимально мінімалізуємо ризик травмування. І взагалі, якщо вести до щоденного життя, то ніхто не застрахований йти по дорозі, так, підвернути ногу і, не дай Боже, щось сталося, або в школі діти бігають на перервах, хтось може зачепити, тому там не набагато, невелика різниця, якщо врахувати ці всі фактори, які я перечислила в нашій школі. Віко, а чи ти отримувала травми, чи не було такого досвіду гіркого? Ні, такого досвіду у мене не було. Старалася якось акуратно більш-менш все робити. Але сенсі набивало на попі чи ні? Так, звичайно. Але от я казала, Ірина Мирославівна, ми закуповували захист, і от завдяки ньому мене це обійшло. І я ще хотіла дізнатися, яким чином графік розпорядження так у вашій школі? Я скажу про групу діток від 6 років. У нас заняття понеділок, четвер, субота. Детальніше можна інформацію знайти на сторінці Extreme School у Фейсбуці і у мене на сторінці Іра Кекот є підписана. Всі питання я радо відповідаю, можна дзвонити, писати, тобто хто звернеться, все гарно розповім. І у нас є ще секція фрістайлу, тому запитуйте. У нас за цей рік було 20 дітей, які увійшли в збірні команди України і взагалі успіхів на город дуже-дуже багато. Наприклад, сноубординг – 42 медалі за сезон. Це є багато. Я ще хотіла з'ясувати, зараз ви кажете, займаєтеся саме скейтами, так, на скейтах катаєтеся. Можливо, можете показати, тільки зважаючи на ваш мікрофон, показати деяку стійку, так, як правильно стояти. Так, відчіпайте.
Отже, це є певний тільки не говоріть, бо тоді давайте так і таким чином. Ви зараз будете мовчки показувати, як все має відбуватися. Угу. Класно, окей, добре, ми зрозуміли. Дякую. Тоді я дуже дякую вам за розмову. Бажаю лише успіхів, лише звершень, дедалі більше нагород, медалей. Нехай на вашу секцію долучаються якомога більше дітей і тішаться батьки, що є чим зайнятися і пишаються також своїми дітьми. Дякую, дякую Вікторія, тобі і також бажаю всього найкращого і показувати тільки найкращі результати. Дякую.